Вони посвяткували Різдво, стали за столу, перехрестилися і пішли нас вбивати. Вони вітають ракетами 20, 30, 100. Вони колядують ними від хати до хати. За коляду ти не даси їм мідяка чи пампух. І не проведеш з дому по тому. Їхня валюта – смерть гірка. Їхня коляда – сотні мук. Їхній відкуп – похорон з дому додому. Їхній жит складає до торби плач і крик. На торбі тій давні спотворені руни. Він кладе туди смерть і горе, і світ, що зник. А останній, як вишеньку, крихітні труни. Вони відсвяткували Різдво, встали за столу, перехрестилися. У цьому вертепі зродився не Бог. Від того вертепу і зло відступилося. 10 років тому, 20 лютого 2014-го, РФ розпочала війну проти України, яку, як вже відомо, планувала заздалегідь. І ми будемо боротися за нашу майбутнє! Після розстрілу активістів під час Революції Гідності та втечі тодішнього президента, ворог сподівався заскочити. Do not ask. Ukraine, when the war will end. Ask yourself, why is Putin still able to continue it? Аби віддати шану всім, хто загинув, боронять нашу країну. Ми ніколи не забудемо. Що ти дала мені багато чого. Не для того, хто був завжди російськомовним. Три тисячі шістсот п'ятдесят два дні. Саме стільки українці чинять спротив російській агресії. Раз, два, три! Ще не вмерли України! 10 років тому, 20 лютого 2014-го, РФ розпочала війну проти України, яку, як вже відомо, планувала заздалегідь. І ми будемо боротися! Після розстрілу активістів під час Революції Гідності та втечі тодішнього президента, ворог сподівався за Here's a quick tip. Reason to love you. Намалюй сонце. Holy, holy shut your eyes. Lie still, I saw. За териконами, там за полями. Valentine.